Доброго ранку, шановні українці. Плани роботи гуманітарних коридорів на сьогодні, 30 березня 2022 року. Погоджено три гуманітарних коридори для евакуації маріупольців і доставки гуманітарної допомоги до міста Бердянськ. Доставки гуманітарної допомоги і евакуації людей з міста Мелітополь, а також для проїзду колони людей на власному транспорті з міста Енергодар до Запоріжжя. Сформовані колони автобусів і вантажівок з гуманітарною допомогою вже вирушили з міста Запоріжжя. Ми вимагаємо від окупаційних військ дотриматись взятих на себе зобов'язань і пропустити гуманітарні колони через блокпости. На зворотньому шляху в місто до гуманітарних колон з Бердянська і Мелітополя зможуть приєднатися люди на власному транспорті. Вчора на переговорах російській делегації були передані пропозиції щодо організації гуманітарних коридорів до найбільш постраждалих 97 населених пунктів Харківській, Київській, Херсонській, Чернігівській, Сумській, Запорізькій, Донецькій, Луганській та Миколаївській областях. Сьогодні ми продовжимо роботу щодо отримання відповідей щодо цих пропозицій. На складі збройних сил Російської Федерації в російському Білгороді трапилась самовільна детонація боєприпасів. Це є прикладом типового для росіян нехтування технікою безпеки та масового використання небезпечних боєприпасів часів Другої світової війни. Лише вчора український генштаб попереджав про загрозу самодетонації боєприпасів, величезний склад яких Росія облаштувала біля Чорнобильської атомної електростанції. Росія має негайно вивести свої війська з Чорнобильської зони. В контексті ядерної безпеки безвідповідальні та непрофесійні дії російських військових становлять дуже серйозну загрозу не тільки для України, а й для сотень мільйонів європейців. Тому ми вимагаємо від Радбезу ООН негайно вжити заходів по демілітаризації зони відчуження Чорнобильської АЕС та введення туди спеціальної місії ООН для усунення ризику повторення Чорнобильської ядерної катастрофи в результаті дій. Російських окупаційних військ про результати, які ми досягнемо сьогодні, я повідомлю ввечері. Працюємо разом до перемоги! Все буде Україна!